вами давно були командири? 20 років. Вернувся. В селі можливий теракт. І сина украв спішу! Сєпар. Там вашого солдата убили. Якась дивитись в очі вбивці і не захищатися. Це природні, якщо вони знали один одного. Тобто вбивця з табору. Ти ж нас тут. Собака всіх підозрювака. Зробиш запит на майора внутрішніх військ колишнього беркутівця Моляра. Товариші, не в'їжджайте! Товариші! А ти людей на Майдані розстрілюй! Як ти непомітно вийшов з табору? Я ж місцевий.